Як працюватиме Офіс соціальної підтримки військовослужбовців та членів їх сімей на Буковині? За тиждень до Департаменту соціального захисту населення Чернівецької ОВА звернулись близько 20 військовослужбовців та їхніх родичів. В офісі надають інформаційну, гуманітарну, фінансову, соціальну та психологічну підтримку, заявила Ольга Ходоба. Фактично, можемо сказати, що люди, які звертаються, здебільшого їхні питання стосуються саме проходження військової служби або отримання соціальних гарантій, їхнього оформлення, пакету документів для отримання пенсії по втраті годувальника або іншу підтримку, яка надає наша область даним категоріям осіб. Офіс соціальної підтримки співпрацює також з безліччю організацій та структур, які можуть проконсультувати та допомогти у розв'язанні складних питань. Також, навіть якщо відповідні категорії осіб, вони звертаються по одному питанню, ми намагаємося їх проконсультувати з усіх питань. Тобто, чи набули ви статусу, чи є у вас посвідчення, чи знаєте, що ви маєте право на загальну реабілітацію. Також підготували дорожню карту. Тут зібрані усі необхідні структури та заклади, описані їхні послуги та контакти. А мешканці віддалених сіл та міст Буковини можуть заповнити онлайн-анкету та отримати допомогу дистанційно. Максим Берник, Діана Чіок. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.